Я думаю, що сьогодні задача номер один для нас – забезпечити спокій і порядок в місті і в області. Тому що вчора до нас, до Народної ради, до мене особисто підійшли люди, група людей і постійно закликають нас збирати людей, інформувати про те, що відбувається. Тому що створюється дуже багато груп різних, значить, беруть на себе певні, скажімо, відповідальності, і люди багато не розуміють, що робиться. Тому було негайно, скажімо, така інформація про те, що скликаємо всіх бажаючих людей на вічі, для того, щоб чітко заручитися підтримку людей і діяти у тому напрямку, щоб ми дійсно взяли відповідальність на себе, в чому потребує сьогодні наш регіон. Сьогодні є намагання від бивших, скажімо, працівників, і які ще залишилися сьогодні при владі, залишитися при різному форматі при владі. І ми категорично проти для того, щоб ці люди залишилися при владі. Будемо вимагати до кінця, щоб ці люди пішли у відставку, і прийшли нові люди, і прийшли люди, які можуть цю роботу робити чесно, і люди, які можуть мати певну підтримку у людей. Коли і як саме будуть визначатися кандидатури на різні посади? Я за те, щоб ці кандидатури були, значить, публічні, визначені, щоб ці люди, які будуть, скажімо, призначені, прийшли чітку люстрацію. Значить, ми повинні знати, що це за люди, чим вони в минулому займалися. Значить, ми повинні чітко розуміти, з ким ця людина працює і працювати надалі, кого залучити до себе, до роботи. Тому що, ще раз я повторюю, це повинні бути люди-професіонали, люди, які зможуть сьогодні реально почати будувати нову державу демократично. Можете ви назвати прізвище? Я не можу назвати прізвище, тому що коли мене запитували, чи я претендую на посади особисто і заступником голови обласної ради, головою обласної ради, також були різні пропозиції, я категорично відмовлявся, бо реально розумію, що ми не робили оцю всю революцію, люди не проливали кров за те, щоб прийти до влади за посади, мається на увазі. Ми готові допомагати всілякий до того часу, як буде стабілізуватися ситуація, а далі, скажімо, готові виконати всі задачі людей, які сьогодні люди ставлять перед нами, і люди хочуть, щоб дійсно ситуація змінилася на краще. Давайте почекаємо, щоб був призначений в Верховній Раді прем'єр-міністр, а далі вже від тої кандидатури, напевно, буде залежати все остальне.